Лариса Сиволожська розповідає, з Києва до Тернополя приїхали на третій день війни. У районі, де вони жили, каже, були часті обстріли, літали ворожі вертольоти. Доводилося постійно бігати у сховище. Спали, не зачиняючи вікон, щоб чути сирени, розповідає жінка. Ми дуже не хотіли виїжджати, дуже не хотіли виїжджати. Так сильно, як зараз хочемо повернутися до Києва. Але це було правильним рішенням, тому що тут ми приносимо просто більше користі. Мої колеги, знайомі, які по півдня, по півтори доби сидять у бомбосховищах, ну, це було б важко. А тут ми ввечері приїхали, на ранок погуглили, знайшли гуманітарний центр при Тернопільській міськраді, прийшли сюди, сказали, що хочемо допомагати. Це було 28 лютого. Зараз жінка координує роботу відділу, який забезпечує одягом та взуттям переселенців. В такому вигляді до нас приходить гуманітарна допомога. Тобто в таких мішках, в таких ящиках, в таких торбах сюди приходять люди. І кожен із своєю заявкою, кожен із своєю потребою. Ми речі сортуємо ось таким от чином, там взуття по розмірах, футболки, кофти, штани. І сортуємо по розділах, по чоловічому, жіночому, дитячому, немовлячому. Ну, люди самі собі вибирають. Допомогу видають з 10 до 18 години, розповідає Лариса Сиволожська. Увесь цей час поруч з нею 9-річний ретривер Кіара, якого привезли із собою. Вона, до речі, виконує дуже важливу психологічну функцію. Вона велика, вона добра, її можна погладити, вона м'яка, її можна там за вуха посмикати. Тому і наші волонтери, і діти, дорослі, які приходять в центр, страшенно люблять її гладити. І вона популярніша значно, ніж ми. Її знають, її вже пізнають там на вулицях Тернополя. Разом з мамою волонтерить і молодша донька Софія. Вона студентка. Дівчина розповідає, волонтерською діяльністю займається не вперше. У гуманітарному центрі Тернополя реєструє людей, які звертаються сюди по допомогу. А це близько 200 переселенців щодня, каже дівчина. Люди приходять за такими от талончиками, сюди вони вписують, що їм потрібно, що їм треба. І от така кількість – це тільки за декілька годин, до вечора її стане в 3 чи 5 разів більше. До нас дуже багато людей приходять із Маріуполя, наприклад, Харкова, тобто із місць, де ведуться дуже активні бойові дії. І їх дуже розчулює те, як ми до них добре ставимося, що їм тут посміхаються, їм тут пропонують допомогу. Допомогу для дитини отримує жителька Миколаївщини Катерина Волошанська. Жінка розповідає, коли тікали з рідного села, не встигли взяти з собою речей. Окупанти живуть вже в селі в нашому, вони практично там в кожній хаті, і вони ходять зі зброєю, деякі нападали на людей. Виїжджали через поля, нас не пропускали, ми знайшли дорогу, тому ми місцеві, змогли виїхати. Волонтерить у гуманітарному центрі чоловік Лариси Максим Машляківський. Він розповідає, у мирний час займався маркетингом, досліджував ринки. Тепер вантажить, сортує та видає продукти, які привозять благодійники. Найскладніше – це, бачити людей, які приходять. Цікавий діалог, коли я побачив в черзі там двох людей, дві жінки. Одна питає, звідки ви? Вона каже, я з Бучі, а ви? А я з Ірпіня. І далі просто западає тиша, і власне ці два слова вони говорять все. Люди є інколи є нервовими, є збудженими, наляканими, якими завгодно. Тобто різні історії, і напевно це найважче, тому що ми тут бачимо свого роду, вибірку зі всієї України тих людей. Складається таке от уявлення про те, дійсно, що відбувається з звичайними людьми, мирними, що відбувається в нашій країні зараз. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.